Слава Ісусу Христу! Ага, Фонарик. Твій наш противник. Не можете дочекати, хлопці. Намокли просто. Як ви? Я слабо вже. 91-й рік пішов. Однак пан Юрій досі наче позитивний парубок. Жартує з журналістами та неохоче хизується нажитими здобутками за 9 десятків років. Однак він останній. Останній села Дубрівка, хто знає про Другу світову, не з книжок. Табори, криваві бої, втрата побратимів. 41 мешканець села Дубрівка стали добровольцями 4-го українського фронту. Повернулися з боїв тільки 15. А нині в живих тільки він, пан Юрій, останній солдат, який ще має заповітне бажання і вірить, що незабаром воно виповниться. Щоб Україна була вільна. Спроможна, красива, як пишуть за нього, що красива була, спроможна, бо сама керувала собою, не керували ним і не розкрадали, саме головне. Не все життя залишився інвалідом. На фронті пошкодив руку, але це не заважає чоловіку посміхатися та радіти життю. І саме таким позитивним зобразили дідуся у фільмі, який днями презентував знаменитий кінорежисер В'ячеслав Бігун. Я собі гуляю. Я грибка потуляю, жива я літа, на моря. Це історія оптиміста закарпатського села Дубрівка, який, оспівуючи своє життя, він справді гарно співає, розповідає, по суті, про історію Закарпаття, наших дідусів, бабусь. Майже столітню історію. Хотів би відчути свій край через людей свого цього краю, цю історію. І пісні, зокрема, мені дуже симпатичні. І цей оптимізм, який зараз в дефіциті, мені здається. Пан Юрій став головним героєм документального фільму «Останній солдат». Через історію цього чоловіка оспівується історія села, всього краю. Солдата з Дубрівки обрали не випадково, адже цьогоріч село відзначило 600 років з дня створення. Презентували днями і книгу під назвою «Дубрівка. Колись і тепер». Ми знайшли понад 100 фотографій, в тому числі дуже унікальних, яких в приватних архівах дубрівчан. І дуже добре, що вони збереглися. Такі книжки мають бути про всі наші села. На жаль, у Закарпатті є понад 600 сіл, але книжки про своє село є, може, третина, а може, менше третини мають. Книга базується на ілюстраціях, це старі архівні фото жителів села. Цікаві історії поколінь, від найстаріших і до сьогодні. Презентували видання, власне, як і фільм «Духовні семінарії» в Ужгороді. Гості радо вітали учасників заходу і захоплювалися ініціативою. Розпочали перегляд з молитви. Варто сподіватися, що створення як книг, так і, власне, фільмів про закарпатські села стане доброю традицією.